Не витримало серце. У Хмельницькому в останню путь провели захисника України. Втратили 15% урожаю. Через затяжні дощі аграрії не можуть зібрати хміль. Повернувся з Німеччини, аби допомагати на Хмельниччині. Репортаж про 24-річного маріупольця, котрий кілька місяців провів за кордоном та вирішив повернутися, аби волонтерити в Україні. На фронт 57-річний житель Меджибіської громади Олександр Новіков пішов добровольцем разом із 29-річним сином Романом. У перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає його донька Олена. Афганістан, зона АТО, він був 15-16 рік, був в зоні АТО. І коли почалась повномасштабна війна, він пішов знову, з перших днів він там. 17 серпня брат загинув, ну, він рахується безвісти зник в пісках. І от 40 днів не прийшло, в нього не витримало серце. І зупинилось в нього серце. За словами Олени Таман, у батька була мрія після перемоги завести цуценя німецької вівчарки. Він дуже казав, що його хан буде, він прийде додому, його хан, щенка німецької вівчарки, він дуже їх любив. Ми йому обіцяли, що коли він прийде з перемогою зі всім, ми купимо йому цуценя овчарку. Олександр був зареєстрований у селі Ярослівка Меджибіської громади, каже Меджибіський селищний голова Олександр Ткач, та проживав у Хмельницькому. Всією громадою приїхали підтримати нашого героя, провести в останню дорогу і підтримати родину. Надзвичайно порядна, щира, добра людина, який готовий завжди в будь-яку хвилину був прийти на допомогу. І його життя – це приклад того, що він завжди готовий був виконувати свій обов'язок. У померлого залишилася дружина, донька і онука. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув військовослужбовець об'єднаного навчально-тренувального центру солдатів Юрій Бацан. Цю інформацію підтвердили у військовій частині А-2641, що у Кам'янці-Подільському. Про ще одного загиблого військового з Хмельниччини повідомляють у Славутській тергромаді. Це солдат Леонід Данилюк, чоловік 1983 року народження. Поховали його сьогодні на новому кладовищі. Станом на 29 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 58580 російських військових. Противник втратив 2325 танків та 4909 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1385 артилерійських систем, 331 реактивну систему залпового вогню та 175 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 262 літака, 595 безпілотних літальних апаратів та 224 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3751 одиниця. Спеціальної техніки – 131 одиниця. За 218 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Что хочу сказать про своего друга Никиту. Я с ним уже общаюсь 7 или 8 лет. Прекрасный души человек, очень добрый, отзывчивый. Всегда готов прийти на помощь. Когда начались военные действия, он находился в Мариуполе. Так получилось, что остался в этой изоляции. Провел там полтора месяца практически. И повезло, что выехал. 24 числа проснулся от взрыва в 6 утра. Решил с семьей выезжать из города. Но из-за того, что были большие заторы в городе, переполненные заправки и так далее, там, спустя несколько часов все-таки принял решение искать уже какое-то убежище, где мы можем прятаться от взрывов. В подвале мы нашли место, стащили туда всякие деревяшки, всякие матрасы, вещи теплые, еду начали, воду сносить, подготавливать место для того, чтобы хотя бы днем там сидеть, а приходить домой ночевать. Но спустя несколько дней настолько сильно начались обстрелы, начался хаос в городе, мы полностью переехали в подвал. В подвале набралось уже около 40 человек, и все с разными взглядами. Были страшные вещи, вы не представляете то, что когда стоит вопрос жизни и смерти, люди превращаются в зверей. И нам пришлось это все пережить с моей семьей. Выйти на улицу было невозможно. Выходили только группами, и то только за провизией, за едой.
Виїхали ми 28 марта, нам вдалося вискочити під обстрілами. Виїхали в сторону Латвії через Росію, потім довгий путь їхали на Германію, город Гамбург. И моя мама живет уже около 10 лет там, в Германии. Кстати, забавная история, то, что она приехала 23 февраля ко мне в гости. Я начал устраиваться в всякие волонтерские организации. Работал сначала в крупном немецком колл-центре. Мы давали информацию украинцам по всей Европе, как им передвигаться, в какие службы обращаться. 2 месяца я там поработал, понял то, что там уже достаточно людей, которые могут с этим справляться. Я принял решение, то, что пора ехать в Украину. И непосредственно тут помогать людям, которые нуждаются в помощи. Когда он появился на связь, мы были дуже рады. Вот, созвонили с ним и спросил, когда узнал, что мы занимаемся волонтерством, чем сможет помочь. Большая нужда была для деточек компьютеры, которые учатся дистанционно, особенно многодетные семьи, переселенцы. Вот. И он привез больше 15 компьютеров, которые мы уже раздали. 1 или 2 остались еще. Я еще работал в организации волонтерской, которая помогала семьям, которые получили жилье в Европе. И был непосредственно связистом по Украине, благотворительной компании, которая раздавала мебель, начиная от кухонной там, мелочей, заканчивая бытовой крупной. И я предложил им, давайте будем непосредственно помогать людям в Украине, которые переехали и остались все так же в Украине. Человек не просто, напросто даже нашел пути, как передать сюда, он сам привез технику сюда к нам, компьютеры, чайники, кофеварки. У нас велика база переселенцев, які к нам обращались за допомогою, все. І ми їх обзванюємо. От, і кому що потрібно, коли приходить якась гуманітарна допомога, визиваємо, роздаємо. Так как я ехал на своей легковой машине, все, что можно было, я загрузил в машину. У нас должна еще приехать фура. По запросам людей мы сейчас сделаем статистику, что больше всего нужно людям здесь. В первую очередь для освоения быта. І будемо привозити. У пасічній, де хміль вирощують понад 100 років, зазвичай завершують хмелеві жнива в 20-х числах вересня. Та не в цьому році, розповідає робітниця Галина Федорчук, яка працює в хмелевій бригаді 20 років. Цей рік, по-моєму, найтяжкіший з дощами. Нам дуже погано, що дощі. Третина хмелю у господарстві пасічної Старосинявської громади залишається на плантаціях. Через дощі й болото техніка не може заїхати в поле, розповідає робітник Іван Проказюк. 6 плантацій ще залишилось. Гектарів 12 є, а може й 11, десь ще гектарів є. А куди техніці заїхати вдається, хміль збирають та сушать. Мало того, що трактори не виїжджають, і тут в нас хміль вологу тягне, то теж погано, дуже довго сушимо його. Із її слів, цього року хміль сушать вдвічі довше, ніж зазвичай. Для цього дизельний котел замінили на ощадніший, твердопаливний, де спалюють палети соняшникових відходів, розповідає директор Віталій Таїнчук. Справимося. Зрозуміло, що йдуть затрати, енергозатрати більші, і солярки більше спалюються, і на сушку палива йде більше. Але нічого не зробимо. Є контракти, по яких мусимо виконувати свої зобов'язання. Із його слів, обсяги виробництва хмелю в господарстві пасічної цього року не скоротили. Як вирощували ми 30 гектарів, так і ми вирощуємо 30 гектарів. І продуктивність хмелю практично така ж сама залишилася. Директор каже, не втратили постійних клієнтів, бо кількість підприємств України, які вирощують хміль, із 60 в 20-му році, в 22-му скоротилася до 4, одне з них у пасічний. У нас покупці залишаються стабільними. Практично, півзаводи всі, які працюють на чистому хмелеві, вони в нас закупляють хороший ароматичний сорт Заграва, чеський сорт хмелю. Хміль чеського сорту Заграва, розповідає агроном, містить понад 5 кілограмів альфа-кислоти на центнер шишок. Це високі показники, бо такий хміль додає пиву гірчинку, специфічний аромат, стійку піну та діє як природний консервант. І всі ці якості хмелеві шишки втрачають, коли збирати їх пізніше визначених технологіями строків, розповідає хмелевод. Великі втрати процентів. Можна сказати, так, 15. Доспустимо до 5. Рослина, вона треба її вбирати, коли сонячна погода більш-менш. А так вона трошки своє качество втрачає, бо хміль – це ніжна культура. За його словами, урожайність хмелю цього року в середньому до 20 центнерів з гектара. Світлана Поробок, Олександр Грішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Купляємо калину, символ України. Від хвороб допомагаємо. Де хворіємо? Я даю тобі 45 гривень дачі і вибираю тобі найкрасивіші запису.
ви знаєте, що перша неділя жовтня – це свято педагогічних працівників. В цьому році, на жаль, воно дуже сумне. І ми вирішили, що ми не будемо відзначати, як завжди, урочисто, а проведемо такий освітянський ярмарок, де в ролі продавців будуть виступати наші вчителі. Вони самі ініціювали такий захід. Чоловік 30 сьогодні працюють у ролі продавців, поміняли сьогодні свої вчительські навички на навички продавця сьогодні. Особисто я торгую сьогодні калиною, символом нашої України. Це моя домашня, яка вирощена на дачній ділянці. Ось, і яблука – це те, що з городу, те, що могла сьогодні запропонувати своїм покупцям, нашим дітям, батькам. Запіканка 15, так? Так. Давайте. Це дуже смачна, це власне приготування, це не то, що там щось. От попробую лише відгук. Це ще теж смачне. Моя запіканка фірмова, я її вдома завжди печу, ось навіть написала 90-60-90. Тобто вона безборошна та без манки йде, тобто це корисно для фігури. І також з наших з особисто вирощених українських вишень такий пиріг називається «Тьомочки». Ми вирішили з колективом об'єднатися для того, щоб допомогти нашим бійцям, нашим славетним ЗСУ перемогти і наблизити перемогу. Дещо ми готували самі. Це купила, тому що на все вчителів, на жаль, часу не вистачає, тому в нас частина замовлена, частина куплена, частина власноруч приготовлена, частина вирощена власноруч. Купила рогалики, замберіг, за 10 купила цей тортик. Мені дуже подобається цей ярмарок. Я завжди робила цей ярмарок дуже часто. Купив один лимонад, дві шарлотки, купив ще варення. Продаємо сьогодні власну випічку, пиріжки з саду-городу, яблука, моркву. Пиріжки з яблуками з власного саду. Ціна пиріжка 10 гривень, мені здається, це доступно. Сьогодні на ярмарку придбала для діток ось таке варення, тому що в нас часто проходять отакі заходи, що будуть стосуватися здоров'я. Тому ми часто п'ємо чаї, тому закупила варення для своїх діток з класу. Я вив'язала м'яких іграшок, таких медведиків, і робила брошки в патріотичному стилі. На жаль, вже їх немає, вже розкупили. І маю ще до продажу пальто. Такого сама шила і хочу його продати. Файне таке пальтішко, правда? Певне, буду купувати. Пошиття таке ні в кого немає. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.